104 клена віком від 7 до 10 років. Одеські комунальники посадили в Прохоровському сквері вздовж алеї праведників світу. Кожне дерево є символом пам'яті тих, хто рятував євреїв від загибелі під час Другої світової війни. Нещодавно на адресу комунального підприємства «Зелентрест» звернулася Одеська регіональна асоціація євреїв, в'язнів гетто та нацистських концтаборів в особі президента Романа Шварцмана з проханням провести реконструкцію та відновлення зелених насаджень в Прохорівському сквері. Тепла сонячна погода також сприяла посадці дерев. На місці працювали 20 співробітників міськзелентресту і 3 одиниці техніки.